Команда фестивалю щороку креативить, тому на відвідувачів чекають нові родзинки. Ми залишаємо ту концепцію молодіжного фестивалю, що він нестандартний і він реально антиконцептуальний, тому що дуже багато всього. Якщо брати в цілому по кількості локацій, це близько 20. Розпочнуть фестиваль з ранкового забігу, а далі підуть конкурси. Новий «Голос міста» – головний у програмі першого дня святкування. Для участі у ньому запросили молодих хмельницьких виконавців, серед яких Яна Своя, гурт П-25. Сергій Фещук та інші. Учасники будуть змагатися за приз, а він доволі вагомий – сертифікат на зйомку кліпу. Буду виконувати авторські треки. Кожному виконавцю, який пише свої треки, цікаво зняти кліп, тим більше в такому конкурсі поучаствувати. Але головна ціль – просто виступити на цій сцені, щоб більше людей почули мою роботу. Перше на фесті буде презентовано лазерне шоу, яке буде представлено на острові Кохання. Потужні лазери будуть розважати хмельничан 19 червня з 23 години. Хочу сказати, що це дійсно буде вперше. Потужні лазери, там потужність кожного лазера – це понад 1 кВт. Все буде зроблено так, щоб не було жодної небезпеки для відвідувачів. Я думаю, що це буде дуже-дуже яскраво і дуже-дуже кльово. Заплив марафон навколо острова Кохання відбудеться 20 червня. Він буде проводитись вперше. Марафон розрахований на 3 дистанції. Хмельницький Love Island Swim, на якому всі бажаючі можуть спробувати себе, попередньо зареєструвавшись. Відповідно, дистанції, які там будуть проводитись, це 3,8 кілометри, 1,8 кілометри та дитяча дистанція на 200 метрів. Ведучі фестивалю проводять його не вперше і кажуть, весь процес проходить легко та піднесено. Вони гарантують гарний настрій впродовж святкування. Хвилювання цього року тільки за погоду, щоб погода була хорошою, а все інше ми гарантуємо, що буде все дійсно дуже круто і запрошуємо всю молодь дійсно прийти, відпочити. Майстер-класи, змагання найсильніших атлетів України, перегляд спортивно-молодіжних фільмів, танці на полотнах, інтерактив від патрульної поліції та багато інших розваг очікують хмельничан у суботу та неділю з 10 ранку до 1 години ночі.